Дмитро Танкович, телеведучий, актор. Ну, у вас така гумористична програма, смішна. Добрий вечір, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Прекрасна назва. Це не такі концерти, до яких ми звикли. Вони ж зовсім інакші. Це благодійний концерт. Коли людина весь час в жахливому стані, так. Ну, ти маєш вивести її звідси. І ми розуміли, що дуже важливо зробити так, щоб все ж таки були моменти в концерті, де люди зможуть, ну, посміятися хоча б трохи. Це важливо в такий період, тому що так людям буде легше. Тут люди з Дмитром Танковичем у суботу о 19:00 на НТН.